Добрий день, шановні глядачі і глядачки. Ви дивитесь телевізійний канал «Вітер». Ми продовжуємо інформаційний марафон, який стартував з перших днів війни. Ми запрошуємо сюди у студію представників і представниць влади, бізнесу, громадськості для того, щоб повідомляти вам, яка ситуація на Кіровоградщині, у Кропивницькому, в Україні, в стані російської агресії, в стані війни, що робить влада, як залучають населення волонтери, як допомагають біженцям, чи можна підтримати армію, територіальну оборону. І сьогодні у нас в гостях наша спікерка сьогодні – це Наталя Бондаренко. Наталя Бондаренко є з міста Слов'янськ. Наталя, ви засновниця і директорка громадської організації «Вік щастя». У вас величезний досвід роботи з людьми старшого віку і багато проєктів. Але я хочу, щоб ми з вами почали з того, де і як застала вас війна і що ви робили в перші дні. Ну, знаєте, хоча ми жили якось, все ж таки, я жила в очікуванні, да, це було страшно, і я не відмовляюсь від своїх емоцій. Це дійсно страшно, це тривожно, це відчуття тривоги, відчуття того, що, знаєте, насувається якась біда, воно було весь час у мене всі останні дні перед тим, як розпочалася війна. Де вона мене застала? В Слов'янську, звичайно, я збиралася, у нас були плани, ми працювали з нашим педуніверситетом, у нас був університет третього віку, в якому викладали викладачі з нашого Слов'янського педуніверситету. Тобто у нас була звичайна робота в нашому центрі розвитку дорослих, але я прокинулась від того, що я почула вибухи. Я почула вибухи і я зрозуміла, що сталося. Ну, тобто я зрозуміла, що почалася війна, да, і, звичайно, я підхватилася відразу в інтернет для того, щоб подивитися, що відбувається. Спочатку була така розгубленість, що робити, куди бігти, якось так всі затаїлися, і, ну, знаєте, це було дійсно страшно. Я жива людина, і в мене також є мої живі емоції. Але потім я вже, знаєте, зрозуміла, що якось треба якось діяти, щось робити. Я поїхала спочатку під Харків там, до своїх дітей, трошки побула там, повозила там трошки волонтерку в Харкові. Після того ми виїхали з Харкова, поїхали в Дніпро. З Дніпра я, знаєте, в мене такі з Дніпра на тероборону загрузилась, поїхала в Слов'янськ. Слов'янська вивезла людей в Дніпро. В Дніпрі трошки затормозилась, тому що я там ремонтувала машину, я розумію, що моя машина, мій бусик, він зараз дуже потрібен. Дуже потрібен. І я не могла, це дуже важливо було. Це не тому, що я там дуже, машина, бусик, він має слугувати, він має працювати, да, на перемогу, має працювати на потреби людей в цих умовах. І ось зараз я приїхала в Кропивницький і зараз налагоджуємо співпрацю. У мене величезний досвід роботи з міжнародними донорами. Ми налагоджуємо співпрацю з міжнародними донорами для того, тут є великі волонтерські центри. Тобто я сьогодні перший день і сподіваюся, що моя робота, моя допомога, моя включеність, вона буде, я не хочу сказати внесок, це навіть не внесок, це моє життя. Я живу тим, що я живу і працюю заради перемоги. Пані Наталя, як ваші члени і членкині організації «Вік щастя»? Я бачила в інтернеті, що буквально перед початком цієї агресії ви проводили там вечір знайомств, у вас там постійно якийсь працює цей центр освіти дорослих. Як зараз з ними? Чи підтримуєте зв'язок? Як вони там? Чи вони теж хтось кудись виїхав? Ви знаєте, звісно, всі по-різному. Да, хтось виїхав, а загалом взагалі-то люди там. І у нас є, він і був, у нас такий, знаєте, вайбер-чат, ми кожен раз у нас така перекличка, хто, де. Я намагаюся, я психолог, я займаюся ще і психологічною підтримкою людей і спеціалізуюсь на людях поважного віку. І це дуже важливо, коли є ось такий чатик, в якому, да, це також психологічна підтримка. Сказати, що де ви, що ви, раптом вам чогось не вистачає. Ви мені скажіть, ми спробуємо вирішити вашу проблему. Знаєте,
тобто, і взагалом вони говорять про те, що миру, добра, чекаємо на перемогу. Тобто, у нас такий чатик, він дуже підтримує. Надалі, сподіваюся, будемо працювати і в форматі психологічної допомоги людям поважного віку. Але не тільки, як ми концентрувалися в місто Слов'янське, там, наприклад, Донецька область. Да? Ми зараз будемо створювати якісь психологічні, таку психологічну підтримку, можливо, це в подальшому буде якась програма чи щось таке, людям поважного віку в умовах війни, в умовах катастрофи. Це дуже важливо, тому що одне діло, коли людина, ну, знаєте, такого в силі середнього віку, вона розуміє, що вона може поїхати, або їй там дітей спати, а люди ці, вони звикли, що їх підтримує держава, і ну, їм дуже, дуже страшно, дуже тривожно за дітей, за онуків. Тому ми будемо з цим працювати. Да. Скажіть, будь ласка, зараз у Кропивницькому які є плани на роботу? Чи ви вже познайомились з нашими місцевими волонтерами? От, чи є тут ваші колеги? Як взагалі плануєте от найближчі дні? Дивіться, я приїхала тільки вчора, переночувала, і зранку я вже була в волонтерському центрі. Ми встигли тільки там перемовитись, домовитись про зустрічі, намітити. Я думаю, що ось я після цього ефіру поїду знову туди. Ми домовилися, що у нас буде таке засідання нашого штабу, де ми структуруємо, розподілимо, хто за що буде відповідати, щоб це не було хаотично, бо зараз і сюди люди їдуть з Маріуполя, люди їдуть, ті, які вирвалися, це страшне, що відбувається. Тому ми структуруємо цю роботу, і я вже буду розуміти, де мій фронт робіт, за що я відповідаю, що я, ну, що я буду робити. Тобто сьогодні ми з цим визначимось. Угу. Дуже дякую, пані Наталю. Може, ще щось важливе, що би ви хотіли сказати нашим глядачам, тим, хто побачить вас у Слов'янську, тому що наш інформаційний марафон виходить в тому числі в інтернеті, то, будь ласка, вам ще таке фінальне слово. Ви знаєте, я, моє фінальне слово, я вірю в нашу перемогу. Я вірю в те, що ми переможемо, країна відбудується, люди поважного віку будуть жити щасливо, і дійсно це буде справжній вік щастя. Я думаю, що це все попереду, і ми будемо з цим до цього йти. Дякую дуже, пані Наталю. Дякую дуже нашим глядачам. Ви дивитесь інформаційний марафон «Непереможний вітер». Будь ласка, залишайтеся з нами на зв'язку. Пишіть, можливо, у вас є цікаві спікери, спікерки, які готові прийти до нас у студію. І тримаємо стрій.